мусорника. Полиция мусорник не бачила. Вийшли на охоту опять. Братки. Детек мусор не убрав. Дивіться, що робиться. Ось чим вони займаються, дивіться. Бачите? Красавці. Зараз ми зафіксуємо. Трогаємо. Це у вас касовий апарат? А що це? Електронне постановлення. Термінал. Термінал или електронне постановлення? Да. Це, а хто це так придумав? Государство. Государство? Держава. А, Україна. А, то есть, ми об этом не знаємо, держава сама по собі. Значит, так рішила. Ну так як ми. А що знаєте? Ви що Конституцію не знаєте? Знаю. Держава знаходиться на території в Україні. Ну, так ви до населення донесли це чи ні? А я согласно закону інформації. Керівники повинні донести мені. Ну, подождіть, ну на даний момент не керівники зараз стоять. А ви? Зараз ми ж розмовляємо з ким? Ну, зі мною. Я молодець. Ну, так вони що тут керівник? Так? Кого ви маєте в виду керівники? Шкроба, бувшого начальника вашого. А при чому тут Шкроб? А хто? Хто ваш зараз начальник? Нікіфоров. Нікіфоров? Так. А що ви його встановили? Скажіть, пожалуйста. По-перше, він порушив вимогу дорожнього знаку 3-3. А що це таке 3-3? А ви не знаєте? Ні, я знаю названня знака. Добре. От у мене, приблизно, є ім'я. Вантажем заборонено. Яким? Вантажем, я повторюю ще раз. Ага. Вантажем автомобіля заборонено. Під час перевірки документів та автомобіля було виявлено пошкодження колеса. Пошкодження колеса? Так. А можна я подивлюсь? Далі? Будь ласка, зліва, якщо бачите. А де ви бачите колесо? Що оголюється корт, місцеве пошкодження. А, бачите? Це поверхностно ви подивилися. Так. Це є правопорушення, як вважаєте? Ну не знаю, це навіть не експертиза рішення приймає. Не експертиза, ну, не є я. Пункт правил. А що там правила написано? Правила дорожнього руху. Якщо шина має місцеве пошкодження, саме так, що оголюють корт. Корт бачите? Бачу. Це опасно. Це є правопорушення. Да. Да, ви праві. Я це побачив, да. І в місці інспектор проводить розгляд справи та виносить постанову за дане право. На комісії. Чи де ви? А хто виносить? Інспектор виносить постанову. А, інспектор. Все, я понял. Проводиться розгляд справи на місці, вже був проведений та винесено постанову за дане правопорушення. Да, це я бачу. А вообще ви кажете, що. А куди він взагалі їхав? Не зрозуміло. Він... Ну, от ви кажете, він порушив той знак. Є запрещен всім транспортним средствам, да? Грузовим чи як? Вантажним. Вантажним. Да, скільки там кілограм, тонн? Більше 3,5. Більше 3. А куди він взагалі їхав? Він нарушав? Він на базу їхав, хлопці. Не на а куда? То есть он может дальше ехать? С таким повреждением? Не. Ну вот, может, он сейчас на шиномонтаж едет туда. Может. Может быть? Следите, пожалуйста. Да, спасибо. А гляньте, сколько мусора у нас тут. Бачите? Бачу. А скажите, пожалуйста, а кто это должен принять заяву на этот мусор? Вы можете, если я вам напишу? Можу. Можете, да? Да, я куда? Можу вам дати заяву та пояснення, напишете. А, все, будь ласка, якщо можна, от він освободиться, да? Да. Я напишу. Добрий день. Добре. Щас там. Все, дивіться, попались, короче, інспектора, які пішли на контакт. Зараз я напишу заяву на оце. Це ж правопорушення яке, чи як воно називається, оце мусорниця? Порушення благоустрою, як мінімум. І куди ви його передасте? Ми його передаємо на місцевий пункт поліції. Тобто вже... райотдел, так? Да? Райотдел, так. Да. Все, спасибо большое вам. Пожалуйста. Зараз я тоді виключаю, буду... Тільки для спочатку вам треба викликати 102. А я позвоню туди. Виклик зробити, і ми приймемо у вас заяву та пояснення на місці. Все, большое вам спасибо. Я зараз це так і зроблю. Ага.